вітіскоп. Гонка в Канаді для нас може бути цікава з точки зору боротьби, звісно, Хеммельтон і Росберг. І в цій парі, як на мене, перевага 70-30 на боці Льюіса Хеммельтона. Він втричі перемагав в Канаді, 3 pole position. В нього тільки в Угорщині більше перемог, 4. Відповідно, Канада – його траса. Він там свого часу здобув свою першу перемогу в Формулі-1. Тож можна говорити, що він тут почуває себе дуже комфортно. І навіть минулого року, коли у Росберга була перевага у знанні боліду, у розумінні налаштування такого іншого, він його випередив на тій трасі, стартував другим. Росберг тоді стартував п'ятим, фінішував четвертим. Це його найкращі результати взагалі в Канаді. Відповідно, це доволі сильно відрізняється від того, що є у Хеммельтона в доробку на цій трасі. Це, можна сказати, його траса. З іншого боку, Ніко Росберг до минулого року ніколи не виступав на цій трасі з по-справжньому хорошим гоночним болідом. І в усі попередні роки він своїх напарників в Канаді випереджав. Тож це от дає ті 30%, які я залишаю Росбергу. Канада – траса, де будь-яка помилка пілота призводить до зустрічі зі стіною. Є стіна чемпіонів. Якщо вони почнуть між собою бадатися за перемогу, це може призвести до подвійного сходу навіть. Поки що команда Mercedes не говорить про командну тактику, не буде закріплювати між ними, скажімо, позицію після першого повороту або першого підстопу. Але до цього йде поки що, до контакту. І я б дав, скажімо, відсотків 5 на те, що хтось, крім Mercedes, може виграти в Канаді. Якщо хтось буде, Алонс. Для мене він на першому місці серед тих, хто реальний претендент, якщо в Мерседес з'являться проблеми. Алонсо, Феттель і Рікардо і Райконен. Ось таку компанію я підберу для боротьби за перемогу, якщо в Мерседес будуть проблеми. Але це поки що виглядає більше фантастичним сценарієм, ніж реальним. Вітіскоп. Спортивне відео.